футболка з патріотичними кольорами. Ми ризикнули, передали йому в СІЗО тоді на суд. Катерина Єсипенко – дружина журналіста, а нині політв'язня Владислава Єсипенко. Показує його світлини на телефоні. Чоловіка затримали російські спецслужби, коли той був у службовому відрядженні в Криму. 9 березня 21-го року він фільмував акцію на честь дня народження українського поета Тараса Шевченка в місті Сімферополі. І 10 березня, наступний день, його затримала ФСБ Росії на трасі в районі Ангарського перевалу. Під час обшуку його витягли силою з машини, кинули обличчям на землю. І, в принципі, далі Владислав не бачив, що відбувалося з його авто. І вже потім вони сказали, що ось ми тут щось знайшли, там вибуховий пристрій. Суд першої інстанції виніс вирок у вигляді покарання на 6 років позбавлення волі. Катерина – одна з учасниць фотовиставки «Історії з окупованого Криму», яка відбулась у Кропивницькому. В експозиції 22 світлини трьох українських журналістів – Аліни Смутко, Тараса Ібрагімова та Альони Савчук. Репортери висвітлювали тему «Порушення прав людини на півострові». Експозицію презентували до річниці незаконної анексії Криму. Саме в цей день ми тут відкриваємо цю фотовиставку для того, щоб показати, чим живе окупований Крим всі ці роки, а також про те, для того, щоб говорити голосно. Збільшився масштаб репресій, і для людей, які там живуть в окупації, для їхніх рідних, дуже важливо, що Україна про них пам'ятає, що про їх рідних, близьких говорять, і що так само Україна буде боротися і за звільнення людей, політв'язнів, і за звільнення Криму, як вона бореться за звільнення інших територій. На виставці є 8 робіт фотокореспондентки Аліни Смутко. Жінка показує найбільш зворушливе фото – обшук російськими спецслужбами будинку кримського татарина Юсуфа Тороза 8 травня 2017 року. Це, в принципі, звичайна картинка для обшуків, які відбуваються в Криму. Правоохоронці в формі з закритими обличчями, зі зброєю, різні підрозділи, вони приїжджають в кількості від, там, умовно, 10 чоловік. Рано вранці заходять до людей додому, взуті, перевертають все вверх дном, що там є, намагаються знайти заборонену літературу, заборонені речовини в залежності від того, яку справу вони намагаються сфабрикувати. У Кропивницькому виставку можна переглянути до 27 лютого на першому поверсі торгівельного центру «Депот». Далі експозицію планують показати у Чернівцях, Одесі, Луцьку та Львові. А 18 травня, до дня роковин депортації кримських татар, фотовиставку презентують в Європарламенті в Брюсселі. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов. Телевізійні новини CBN.